До Харківського аеропорту сьогодні прибув літак з українцями та іноземними громадянами, евакуйованими з китайського Уханя, де панує смертельно небезпечний коронавірус. Всіх пасажирів перевірили, продезінфікували багаж та спрямували у місце перебування на карантині. Більше подробиць у сюжеті. Інформація, що евакуаційний борт з Уханя прилетить до Харкова, з'явилась у соціальних мережах та ЗМІ напередодні ввечері. Ця новина стала несподіванкою не тільки для пересічних харків'ян, а й для профільних чиновників. Говорять, довелося готуватися просто вночі. Про те, що виклик отримали вночі, і бригади одразу прибули. Так, вони отримали виклик і прибули на місце пригоди, вже екіпіровані, звичайно. Такі бригади, згідно наказу МОЗу, вони були сформовані у нас, тому все це було заздалегідь передбачено. Задіяно було три бригади одразу, потім ми змінили склад бригад, тому що люди пішли відпочивати, тому так шість бригад наразі. Серед пасажирів не було захворювань, тому наша допомога нікому не знадобилася. Борт з'явився у повітряному просторі над Харковом близько 8 ранку, але через щільний туман посадку здійснити не зміг. Ледве не з годину кружляв у повітрі. Зрештою, полетів до Борисполя. Там літак дозаправили. Пасажири весь час залишалися у салоні. Близько 11-ї стало відомо, що літак знову спрямували до Харкова. Продовж всього перельоту за станом здоров'я евакуйованих спостерігала команда медиків, що вилетіли за українцями із Києва. Що з ними добре працювали супроводжуючи, тому ексцесії. Ми користувалися інформацією наших колег, які летіли в літаку. На борту, крім 45 українців, серед яких медики та екіпаж, 27 іноземних громадян. Серед евакуйованих громадян двоє дітей віком до 10 років. Детальнішу інформацію про неповнолітніх чиновники не розголошують. У жінки з паспортом Аргентини по прибуттю до Харкова зафіксували підвищену температуру 37,3. Та при повторному вимірюванні показники виявилися на рівні 36,9. Не підтвердилось, температури не було, тому все нормально. Переміряли декілька разів, зафіксували цей випадок, і вона поїде з усіма іншими пасажирами. На перевірку стану здоров'я пасажирів та дезінфекцію багажу пішло близько 2 годин. Все відбувалося просто на злетній смузі. Через термінал евакуйованих пасажирів не проводили. Всю роботу виконували 12 медиків. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги Віктора Забашти, всі фахівці забезпечені необхідним захистом та обладнанням. Костюми придбали, захисні маски, гумові рукавички, все це було придбано ще до того. Потім, після того, як сказав МОЗ, виступив про те, що потрібно придбати, звичайно, вся область придбала, всі медичні заклади, інфекційна лікарня, я маю на увазі, насамперед, звичайно, ми, тому що стикаємося весь час з чимось подібним. Тому все у нас є в повному обсязі, ми завжди готові допомогти. І сьогодні це просто черговий раз підтвердили. Навколо аеропорта в цей час обстановка була спокійною. Ніхто, крім правоохоронців, якихось спеціальних засобів захисту не використовував. Лікарі наголошують, що перед вильотом кожного пасажира оглянули китайські медики і жодного симптому коронавірусу не виявили. За попередньою інформацією, що поширювалася у ЗМІ напередодні, евакуйованих громадян мали розмістити на карантин неподалік Харкова, на базі відпочинку імені Соїча біля Печеніського водосховища. Зрештою, вже офіційно було оголошено, що їх направлять до медичного центру Національної гвардії «Нові Санжари» на Полтавщину. На Полтавщині знаходиться цей центр, реабілітаційний центр такого санаторного типу, там є всі умови для того, щоб був проведений карантин двохнедільний, і люди після цього поїдуть туди, куди мали їхати. Автобуси з прибувшими із Уханя пасажирами вирушили з території Харківського аеропорту у супроводі правоохоронців у 1:30 годину дня. Ольга Шевченко, Макс Артамонов, Віктор Сєріков. Вечірні новини.